Нехай будуть і соловей, і жук. Василь Сухомлинський. У садку співав соловей. Його пісня була чудова. Він знав, що його пісню люблять, і тому дивився з гордістю на квітучий сад, на яскраве синє небо і на маленьку дівчинку, яка сиділа в саду і слухала його пісню. А поряд із солов'єм літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей переривав свою пісню і каже з досадою жуку: «Припини гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння не потрібне нікому, і взагалі краще було б, якби тебе, жука, зовсім не було». Жук із гідністю відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, світ також неможливий, як і без тебе, солов'я». «Оце так мудрість», – засміявся соловей. «Отже, ти теж потрібний людям? Ось запитаємо у дівчинки. Вона скаже, хто потрібен людям і хто не потрібен». Полетіли соловей і жук до дівчинки. Запитують: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі? Солов'я чи жука?» «Нехай будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка. Подумавши, додала: «Як же можна без жука?»